Напередодні близько 18:40 російські окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці. Використовували ствольну артилерію калібру 203 міліметри, повідомив Суспільному начальник Костянтинівської військової адміністрації Олексій Рослов. Загинула одна цивільна особа, ще двоє зазнали поранень. Травмовані в нашій лікарні, стан стабільний і середній. Внаслідок обстрілу було пошкоджено 6 приватних житлових будинків. Сьогодні на місце виїжджала наша комісія з обстеження зруйнованого житла, пошкодженого та зруйнованого. Їм надається допомога у вигляді будівельних матеріалів. За добу поліцейські зафіксували 16 ударів по Донеччині з боку російських окупантів. Росія атакувала 11 населених пунктів – міста Авдіївка, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, СМТ Велика Новосілка, Желанне, Нью-Йорк, Північне, села Багатир, Благодатне, Карлівка. Село Багатир росіяни накрили з ураганів, поранили людину. Внаслідок обстрілів Благодатного пошкоджено службові автомобілі Нацполіції. У Костянтинівку, Мирноград, Селидове, Дружківку та Торецьк рятувальники ДСНС протягом минулої доби привезли понад 90 кубометрів питної та технічної води, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.